Шевченківські дні в нашому місті проходять надзвичайно активно. Так, 11 березня у дитячій бібліотеці відбувся черговий творчий вечір пам'яті Тараса Шевченка. В ньому взяли участь учні 5 та 6 класів загальноосвітньої школи номер 6. Віщують зови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещати заріс богилою ждучи. Конкурс на краще декламування віршів поета та найкращий малюнок за мотивами його творчості пройшов за підтримки депутата міської ради Володимира Шалімова. Хто краще декламує поезію славетного кобзаря, вирішували журі. Голова виконкому міської партійної організації «Наша Україна» Валентина Швець, завідуюча бібліотеки школи номер 6 Віра Вітковська та завідуюча дитячої бібліотеки Людмила Радченко. У бібліотеці діє виставка, де представлені твори Шевченка та література про нього. Портрет Тараса Григоровича Шевченка, який подарував нам родина Петренків. Цей портрет вишивала ще прабабуся їхня. І вони зберегли його до цих часів і передали в дар дитячій бібліотеці. Незважаючи на те, що атмосфера конкурсу була дружньою, перед виступами учні хвилювалися. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу. На розпуття хвилелюдних і ніхто не бачить. Не бачать, оглухли всі, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Однак всі добре впоралися із своїм завданням, а в кінці отримали подарунки. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал Бориспіль.